Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Ми будемо сьогодні, звісно, спілкуватися про ті резонансні і жахливі події, які відбуваються в Україні, але й не тільки в Україні. Зараз є реальна загроза всьому світу. І це особливо відчувають наші сусіди. Були зовсім нещодавно теракти у Придністров'ї, декілька днів поспіль, це і обстріли, це і взриви. Росія, звісно, звинувачує Україну, Україна звинувачує Росію. Президент Придністров'я, яка нібито зберігає нейтралітет, яка не бере прямої участі у війні, теж так натякнув, що це, скоріше за все, слід веде до України. Ну, це теж було зрозуміло, зважаючи на абсолютно проросійську позицію керівництва невизнаної республіки. Майя Санду сказала, президент Молдови, що дуже обережною була у своїх висловлюваннях, але менше з тим сказала, що це внутрішні якісь угруповання у самому Придністров'ї намагаються дестабілізувати ситуацію. І от, власне, що це було, ми сьогодні поговоримо з політологом-міжнародником Михайлом Каціним. Вітаю вас, Михайло. Доброго дня, Константин. Вітаю тебе. Скажи, на твою думку, от з цих озвучених версій чотирма керівництвами країн, трьома керівництвами країни, керівництвом невизнаної республіки, так, яка є найбільш правдоподобною? Дякую тобі за це питання. Я вважаю, що те, що ми мали змогу спостерігати у Придністров'ї, це є безумовно терактами, які сплановані Російською Федерацією. І, безумовно, Російська Федерація наразі вона переслідує дуже чіткі цілі, а саме дестабілізації взагалі та ситуації. І ми розуміємо, що Російська Федерація вона програє війну в Україні. Україна, український спротив, українські героїчні війни, героїчні війни, вони протягом останніх 64 днів дуже ефективно воюють проти Росії, і Росія зазнає дуже серйозних втрат в Україні, і треба щось Путіну запропонувати для власного населення, тому що становище Путіна воно дуже-дуже тяжке. І політична еліта Росії давно хоче позбутися Путіна. І якщо Путін остаточно програє воєнну кампанію в Україні, він її програє, то це буде означати кінець для самого Путіна, як мінімум його політичного існування, його президентства. А як максимум він може повторити судьбу пана Каддафі, котрого стратила опозиція восени 2011 року. Отже, я думаю, що з одного боку підбурювання ситуації в Придністров'ї – це спроба Путіна хоч щось придивити власному населенню. Тому взагалі-то всі очікували цієї дестабілізації путінського Придністров'я. Інший напрямок цієї дестабілізації – це спроба анексувати Цхинвальський район, який прийнято вважати Південною Осетією. Проте, з точки зору грузинського законодавства, треба говорити саме Цхинвальський район. І ми бачили, що там є потуги з боку окупаційної влади приєднатися до Російської Федерації. Отже, це є дві гарячі точки, які можуть використовувати росіяни. З іншого боку, я б не забував, що для Росії вже продемонструвала, що вона не має взагалі-то змоги планувати щось, робляти якісь тактичні, стратегічні цілі. Отже, тактичні, стратегічні цілі, отже, вона діє дуже безсистемно. Це, звісно, на користь Україні, тому що це дає нам простір для нашого
для наших перемог. Але ж з іншого боку, звісно, дії Росії, вони непередбачувані. І саме в цій непередбаченій логіці я би не заперечував спробу Росії застосувати точкову ядерну зброю. Як ти вважаєш, от спроби втягнути саме Придністров'я у війну, зважаючи на те, що в Придністров'ї немає фактично сил, ким захищатися, я про напад не кажу, немає можливості Російська Федерація перекинути туди якісь істотні військові сили. Чи розуміє взагалі військове та політичне керівництво Російської Федерації, що їм коридор для Придністров'я може бути вже не потрібен, адже Придністров'я стане або частиною Молдови, або у тимчасовому управлінні України та Молдови спільному, наприклад? Радник керівника Офісу Президента України, пан Олексій Арестович, він дуже чітко зазначив, що територія Придністров'я є суверенної території Молдови. Отже, Україна, безумовно, враховуючи наш воєнний потенціал, враховуючи нашу підготовку та воєнно-технічне озброєння, українська армія може легко саме допомогти Молдові позбутися цієї окупаційної адміністрації проросійської, пропутінської на території Молдови, у Придністров'ї. Проте потрібно, щоб саме президент Санду, вона звернулася офіційно до України, тому що Україна діє в рамках межах саме міжнародно-правових механізмів, міжнародно-правового законодавства, тому ми можемо робити будь-які дії на території наших сусідів, а Придністров'я частина Молдови, тільки після офіційного звернення з боку уряду Молдови. А чому пані Сандо отак обережніче, на твою думку? Ну, тут можна достатньо легко пояснити, тому що Молдова, як і Грузія, вони є такими достатньо невеликими країнами. Ми дуже з симпатією ставимося до громадян Молдови та Грузії, проте треба визнати, що в Грузії та Молдові, Грузія та Молдова не готова йти, вони обидві не готові йти на прямий конфлікт з Російською Федерацією. Спочатку стосовно Молдови. Давай не забувати, що Молдова, вона поділена, розділена традиційно, політично. Отже, ми бачимо, що до Майі Санду президентом був представник комуністичної партії, яка, до речі, заборонена в Україні. Ну, до речі, і навіть він заявляв, що найкращий вихід для Європи та Росії – приєднання, мирне приєднання Придністров'я до Молдови. Тобто сказати, що він з розумінням якимось відносився от саме в цьому питанні до Російської Федерації, то ні. Ні, я про інше кажу. Пан Дадон, він є, безумовно, проросійський політик. І проросійські настрої в Молдові, вони достатньо поширені. Тобто, якщо ми побачимо ситуацію, якщо ми проаналізуємо політичну ситуацію в Молдові, вона десь нагадує нам ситуацію наприкінці 2000-х років в Україні, коли була певна політична поляризація. Отже, у Майі Санду дуже обмежений політичний рух, так? Дуже обмежені політичні можливості. На відміну від, наприклад, нашого президента Володимира Олександровича Зеленського, котрий може спиратися на український народ. І саме завдяки героїзму українського народу в усіх куточках нашої держави ми змогли побити російського агресора і відбити атаки російської окупаційної армії. І саме зараз ти не знайдеш майже жодної людини, яка б мала якісь сентименти щодо окупантів після всіх жахів, які творять російські війська окупаційні на території нашої держави. А звісно, український народ в усіх куточках нашої держави ненавидить росіян. А в Молдові ситуація інша, тому Санду, вона не має цього пространства для політичного маневру, по-перше. По-друге, Молдова дуже, дуже невелика країна, дуже така маленька за розміром країна. І вона не має того воєнного потенціалу, який має Україна.
Тому що Україна – велика європейська країна, ми можемо дозволити маневрувати на нашій території і взагалі-то бити російські окупаційні війська. Молдова собі не може цього дозволити. Десь це схожа ситуація в Грузії. Незважаючи на те, що на відміну від Молдови в Грузії виборці партії «Грузинська мрія» прем'єр-міністра Гарибашвілі та партія Михайла Саакашвілі «Єдиний національний рух», вони обидві є за європейську інтеграцію, за інтеграцію в НАТО. Вони обидві є євроатлантично спрямовані. Взагалі грузинський народ, він після війни 2008 року з Російською Федерацією дуже критично ставиться до росіян, тому що росіяни окупували територію Цхинвальського регіону та Абхазії. Незважаючи на це, партія «Грузинська мрія», вона вважає, що не може домовитися з Путіним і пропетляти цей кризис, цю кризу, оскільки зрозуміло, що у Грузії буде дуже важко битися з Російською Федерацією. І партія «Грузинська мрія», вона хоче залишитися у владі, вона побоюється, що саме ці війни дії спричиниться падіння грузинської влади та зміну та перехід влади до Михайла Саакашвілі або ж його соратника. Отже, грузинська влада, вона діє достатньо виважено та помірковано, проте це зовсім не відповідає українським очікуванням, і саме тому наш президент Володимир Олександрович Зеленський на прес-конференції наголосив, що доки буде тривати така пасивна поведінка з боку грузинської влади, доти в Тбілісі не буде українського посла, тому що Україна не розуміє такої пасивної позиції з боку Грузії. Тим більше в свій час, у 2008 році, саме Віктор Ющенко разом з іншими президентами східноєвропейських країн, він прибув до Тбілісі і підтримав Грузію, коли російські війська, вони були за 20-30 кілометрів від Тбілісі. Це було дуже важливо, що український президент зробив такий жест, незважаючи на те, що Юлія Тимошенко, тогдашній прем'єр-міністр, вона не підтримувала таку логіку поведінки Ющенка. Отже, Україна саме після такої підтримки України в Грузії, я нагадаю тобі, російська влада відізвала посла з Києва, пана Зурабова, який повернувся після обрання пана Януковича президентом. Отже, Україна завжди була на боці Грузії, і тому я поділяю думки нашого президента Володимира Олександровича Зеленського, який наголосив про неприпустимість такої пасивної поведінки з боку грузинської влади. І я вважаю, взагалі, тоді президента України Володимира Олександровича Зеленського абсолютно обґрунтованими та дуже дипломатично коректними і необхідними, тому що наразі Україна має сильну принципову позицію, вона воює з Російською Федерацією не тільки за власне майбутнє, а за майбутнє всіх європейських країн, включаючи Грузію. Тобто, якщо б грузинська влада була більш активна, вона могла б скористатися слабкістю Росії та відібрати назад тимчасово окуповані території. Проте, як ми бачимо, роль політика в історії, вона дуже відіграє дуже серйозну роль. На жаль, в Грузії та Молдові не виявилось свого Володимира Зеленського, який міг би спрямувати війська на поверненні Цхинвальського регіону та Абхазії і Придністров'я, повернення Придністров'я, контроль над Придністров'ям до Молдови. От давай саме тому повернемося до, да, Придністров'я, адже це питання дуже хвилює мешканців півдня України загалом та одеситів зокрема. Якщо відбудеться такий сценарій, який дуже часто озвучується, зокрема, в російських ЗМІ, да, створення Херсонської Народної Республіки, референдум, ну, ми це все бачили на Донбасі. Чи розв'яже це Україні руки
для того, щоб все-таки забрати Придністров'я під свій тимчасовий контроль, наприклад, з подальшим або референдумом, або на певних умовах передачі його Молдові. І в разі, якщо такий сценарій відбудеться, чи це не дасть додатковий простір, от про те, що ти казав, додатковий політичний простір для маневру має Санду, якщо фактично все буде зроблено за неї? Ні, по-перше, я хочу ще раз повторити слова пана Олексія Ростовича, радника керівника Офісу президента України, який наголошує, що Україна діє в межах міжнародного права. Україна та Молдова є дружніми країнами, і Україна може допомогти Молдові вирішити питання Придністров'я тільки після офіційного звернення з боку офіційної молдавської влади, яка має юрисдикцію на територію Придністров'я. По-перше. По-друге, взагалі-то всі дії російських окупантів, диктатора Путіна у Херсонській області, вони безумовно документуються, і безумовно Путін постане перед судом за всі ті злочини проти українського народу, за геноцид українського народу, який здійснює пан Путін. І ніхто не визнає ніяких фейкових референдумів, які протирічать всім нормам права, нормам внутрішнього та міжнародного права. Отже, я так думаю, що навіть якщо російська влада наважиться на цей безглузду спробу, як ми ще раз процитую пана Арестовича, як говорить пан Арестович, дуже швидко за місяць Україна вже прийде до контрнаступу і зможе звільнити тимчасово окуповані території російським агресором. Тобто для Росії є єдиний прийнятний сценарій – це швидко покинути Україну, тому що кожен день перебування в Україні для росіян – це буде катастрофа. Ну, звісно, що вони швидко на це не погодяться, ми всі це розуміємо. От зараз ця друга фаза так званої спецоперації в Україні, яка заявлена, так? Це східний напрямок, зайти в адміністративні кордони Донецької та Луганської областей, а також південний напрямок, тобто вихід на все теж Придністров'я з захопленням, власне, півдня України. Оцей, власне, східний напрямок зрозуміло, їм потрібна хоча б якась перемога, так? Південний напрямок – це більше бровада така, чи такі надмірні амбіції, чи це дійсно вони намагаються, будуть спробувати йти на південь України, реально туди закидувати, не туди, а сюди, точніше, закидувати великі свої війська, великі військові сили. От. Так, будь ласка. Константин, я не є військовим фахівцем. Це військово-політичне питання. Глядачем з військових питань, проте зрозуміло з публікацій, наприклад, Майкла Кофмана, західного аналітика. Між іншим, Майкл Кофман є виходцем з колишнього Радянського Союзу, тобто він розуміє російсько-українську мову, і він дуже-дуже робить дуже цікаві дослідження, які аналізують поведінку російського агресора. Отже, всі західні аналітики, не тільки Кофман, а інші, та, звісно, українські, говорять про те, що в Російській Федерації російського агресора зовсім не залишилося резервів, нічого перекидати навіть на Південний фронт. Отже, Росія або здійснює таку інформаційно-психологічну атаку, намагаючись розпалити сили українських захисників, або ж Росія, російські генерали зовсім не розуміють, що наразі має місце, і вони не розуміють, що вони не зможуть просунутися на півдні. Отже, ці безглузді рухи, вони грають на користь України, яка ще швидше прийде до наступу, навіть не очікуючи масовані постачання зброї у товарної кількості від західних країн. Тому що Росія
ще не ламає дров, тобто і армія зовсім буде деморалізована і демілітаризована. Я розумію, що ти не військовий експерт, дійсно, але це все теж військово-політичне питання. Так, якщо буде повний провал другої фази так званої спецоперації після провалу вже першої фази, так, чи буде в нас третя фаза, чи все-таки російський агресор заспокоїться нарешті і скаже, що вони там трохи просунулися на території України, там погодилися на мирний договір, і от їхній здобуток те, що Україна відмовилася від НАТО, все, ми виходимо, ми перемогли. Це буде залежати від внутрішньополітичної ситуації в Росії. Ми не наразі не розуміємо, яким об'ємом інформації володіє пан Путін. І взагалі-то я вважаю, що Путін за 2 роки коронавірусної кризи він зовсім одичав, і він не спілкується з людьми. І він не має інформації про реальний стан речей. Отже, я думаю, що враховуючи те, що Путін або ж не знає реальний стан речей, або ж маніакально хоче окупувати Україну, враховуючи це, війна буде продовжена. Проте ця війна, вона, звісно, буде зупинена українськими захисниками, які прийдуть в наступ, українськими військовими. І я думаю, що взагалі-то дуже багато таких плохих, поганих, перепрошую, символів для Росії. По-перше, помер Володимир Жириновський, який наклікував війну між Росією та Україною. Він помер. Це дуже поганий символ для Російської Федерації. А крейсер Москва, він пішов на дно Чорного моря. Отже, надто багато таких дуже поганих символів для Росії. І я пригадую, як вінок він падав на Януковича, або ж двері перед ними закривали, зачинялися. І це все закінчилося падінням Януковича. Я думаю, що Януковичу варто зателефонувати Путіну та порекомендувати остановитися, тому що ще один місяць війни він призведе до втрати влади з боку Путіна, а далі політична еліта буде дуже легко передасть Путіна до міжнародного кримінального суду, або ж зробить все на місці, тому що для них важливі гроші, вони не розуміють, чому взагалі та що взагалі Росія робить в Україні. Тобто для Путіна дуже-дуже така важка ситуація, і кожен його крок, він погіршує ситуацію. Проте ми не знаємо наразі, в якому психічному стані перебуває Путін, в фізичному стані перебуває Путін. Отже, він може поступити ірраціонально і продовжити цю криваву, проте вже програно російським агресором війну. Так, ну ми ж пам'ятаємо, що русський бунт безсмислений і безпощадний. Ну, це з цієї серії, абсолютно з тобою згоден. Михайло, я тобі дякую, як завжди, за цікаву розмову. Дякую, що приєднався. Дякую, що приєднався. Слава Україні! Героям слава! Глядачі телеканалу «Репортер», сподіваюся, що вам було цікаво. Залишайтеся з нами.